Вихованці дошкільних навчальних закладів та учні перших-четвертих класів загальноосвітніх шкіл Рахівщини демонстрували гуцульські звичаї та обряди святкування Рождества, адже регіон, де проживає єдиний на території Закарпаття субетнос, має що показати. Окрім традиційних «Нова радість стала», «Добрий вечір тобі, пане господарю», «У Віфлеємі новина», «Коли ясна зірка», учасники співали і зовсім унікальні, притаманні саме гуцульщині колядки. Послухати колядки та пощедрувати прийшов селищний голова. Він переконаний, традиції – одна з основ культури народу. Це в книзі Шестерика Доніківа написано так, що доки уходять діти у кукуце на живний четвер, і доки уходять колядувати, доки злий цар Арідник не може знищити цей гуцульський народ. Вся наша села у тих традиціях, у пастці гуцульській, у гуцульській коляді. Дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас, ваші родини, з Новим роком, Різдвом Христовим, побажати вам міцного здоров'я, новому році. Рахів, тут ясеня, я думаю, особливо такий край, який не втрачає і підтримує свою автентичність цього краю. Таких колядок, як ясіня, то практично ніде не почуєш. Зачепили юні колядники на святі і болючу тему війни. І, звичайно, подякували всім захисникам України. В 21 столітті не оголошена війна. А мамі що пишуть звісті, коли стара вона й одна. Сама залишилася вдома, а син моє у авто. По смс, по телефоні їй повідомлення прийшло. Мамо, Різдво сьогодні і зима. Ти за столом зараз одна. Ми в бліндажі відчаємо разом. І сходу бій прямо на нас градом. Не прочитаю, бо не знаю. Цей телефон для мене так ти живий, це добре знаю. Мій рідний дорогий комбат. Молюся я за тебе, син. За всіх, щоб ви були живі. Ви ворога живіть і сходу. Додому разом, щоб прийшли. Мета подібних фестивалів – популяризація традиційних святкувань Різдва і дотримання своїх цікавих звичаїв для передачі іншим поколінням. Захід проходив за сприяння народного депутата України Василя Петьовки, від якого кожен з учасників фестивалю та навчальний заклад отримав подарунки.